Бім виконує команду «Голос». Загалом він знає понад 20 команд. Кінологиня озвучує їх переважно німецькою мовою. Якщо ми використовуємо слово «поруч», воно м'яке, воно ніжне. Ну, тобто воно таке малозвучніше. А «фус» – воно чітке, різке і коротке. Під час служби основне завдання Біма полягало в пошуку людей. Він їздив на схід України, де разом з рятувальником проводив обшук зруйнованих будівель, щоб знайти травмованих. Зараз я спеціально сховалася для того, щоб зімітувати, ніби я людина, яку потрібно знайти. Подивимося, чи впорається з цим Бім. Кінологиня розповіла, як діють собаки-рятувальники під час пошуку людей. В основному шукають живий запах. Запах людини, який змішується з руйнуванням ґрунту, коли людина ступає на ґрунт, ґрунт руйнується паралельно, трава зминається, і ці всі запахи об'єднуються. Собаки обгавкують потерпілого. Але коли потерпілий буде стояти, собака гавкати не буде. Коли потерпілий буде сидіти, лежати, тоді собака починає його обгавкувати. Бім за період служби жодного разу не травмувався, каже Катерина Кузик. Він був акуратний. Навіть з урахуванням нічних пошуків на завалах, він завжди був акуратний. Він все перевіряв під своїми лапами для того, щоб акуратно наступити. Кінологиня надягає на Біма сигнальну попону. Її використовують під час пошуково-рятувальних операцій, щоб люди знали, що пес прийшов на допомогу. Є нашийники, які ми використовуємо вночі, які світяться повністю. Тобто вони не завдають шкоди, якщо собака її зачепилася, в неї може легко зняти. Також пес був наймолодшим учасником чемпіонату світу серед собак-рятувальників у Нідерландах. Для участі в таких змаганнях рятувальники повинні були стежити за формою та харчуванням собаки. Бім важить 37 кілограмів, розповідає кінологиня. Бім, в принципі, він любить їсти все. Все, що неправильно лежить, він, в принципі, обов'язково з'їсть. Основний його раціон – це корм з додаванням свіжого м'яса. Лабрадор заступив на службу з першого року життя. Доля сама передбачила, ким він буде, тому що він попав в дім рятувальника, який працював в нас в управлінні. І, в принципі, Бім зразу з самого першого дня в своєму домі він показав, що він готовий робити роботу, готовий працювати, готовий щось шукати. У нього під час служби було дві напарниці – німецька вівчарка Санді та лабрадорка Тошиба. Бім – це маленька дитина, йому завжди все цікаво, він завжди всюди спішить, він завжди хоче всюди залізти. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.